Але прайс для ухилянців зростає. Двоє порушників заплатили 30 тисяч доларів, аби виїхати за кордон. Їх сховали за фальшивою стіною буса з контрабандними цигарками. Про це повідомляє ДПСУ. Мешканець Закарпаття облаштував нішу, куди і запхав пасажирів. 20 тисяч цигарок він розмістив під обшивкою вантажного відсіку. Але прикордонники знайшли і чоловіків, і тютюнові вироби.